Її затримали з наркотиками у Луцьку. А удалі в цій історії стався незвичний поворот. Коли діло дійшло до суду, то жінка почала говорити, що вона і підозрювана – то зовсім різні особи. Мовляв, її прізвище та по батькові інше, ніж у кримінальній справі. Хоча спочатку ніби погоджувалась. Тепер у всіх неабияка морока. Чому? Розкаже Олена Лещук. Я не хочу, щоб мої діти участвували в цьому. Я не хочу, щоб мій син знав її. Як чуємо, жінка переїхала із Мелітополя. До того довгий час жила за кордоном. Її затримали біля ось цього поштомату у вересні минулого року. Забирала посилку – близько 20 грамів психотропів, кажуть слідчі. Підозрюють ще й у збуті наркотиків. Жінка ризикує сісти за ґрати аж на 12 років. За інформацією прокурора, у Луцьку вилучили її закладку. Мовляв, у телефоні підозрюваної є фотодокази. Адвокат заперечує. Ці наркотичні засоби, якими вона була затримана, фактично, як і вона пояснила в судовому засіданні, що вона брала для особистого потреби. Тому що вона пояснювала, що на протязі декількох років вона споживала наркотичні засоби. Жінка каже, що має дітей, але вони не знають, де мама. Вам не цікавляться ваші діти? Не в тому плані, мама таке правду не скаже. Я ніколи в житті не курила, не пила спиртного. Тільки сказати мамі, що ми що... Діти не дзвонять матері і не вітають свята. А, ну куди вони дзвонять мені? Немає куди дзвонити. Він не цікавиться, де мама пропала? Війна. То може загинула? Може загинула. Чи їм ліпше, щоб ви вважали загинула? Я не знаю, що вони там кажуть. Я знаю, що моя мама з роду, бо їм не сказала, що я наркоман. Слідчі та прокурори, здавалось би, встановили і перевірили особу жінки. Суддя пригадує, що та спочатку не заперечувала, але тепер усіх запевняє, що її прізвище та по батькові зовсім інше. А де ж документи? Розказує, що нібито втрачені. Проте в базі даних міграційної служби нову особу не знайшли. Не існує, в базах відповідних не числиться. Навіть враховуючи показання сьогодні, вкотре надані обвинувачені під час судового розгляду, що вона здійснювала неодноразовий виїзд за кордон, то в такому випадку для цього потрібно було отримувати паспорт для виїзду за кордон, а тому в базах вона би числилася. Я вважаю, що це лише бажання затягувати судовий розгляд, заплутати суд. Адвокат зізнається, що через посередника спілкувався з мамою підсудної. То матір не може присилати будь-які документи, то ж свідоцтво про народження, ну чекайте, то ж якісь є контакти, якісь документи мають бути. Не може людина отако без жодного документа по всій Україні кататися. Я розумію, що військовий стан в державі, переміщення, контроль. Людина, якщо виїхала окупованої території з Мелітополя, ну якось документально мало підтверджено бути. За кордоном були тривалий час, повернулися, то як це без документів? Підтвердити нову озвучену особу, бодай декларацією із сімейним лікарем, теж проблема. Я приїхала на Україну у 18-му році, я не ставала ніде на учет, я не зверталася до речів. Жінка так і не назвала прокурору та судді прізвище і адресу своєї мами, аби та підтвердила особу доньки. Хоче, аби їй змінили запобіжний захід на домашній арешт і випустили із СІЗО. Суддя дивується, а де ж її потім шукати? Жінка залишається під вартою. Її особу продовжують перевіряти. Олена Лещук для новин на часі.